Прям як на морі побували, правда? Пам'ятаєте, на що перетворюються вулиці Дніпра у сильну зливу? Варіантів цілих 4. Море, Венеція, Атлантида або Великий висувальний канал. Через що місто вже довгий час потерпає від відсутності якісних ливнівок. Що ні для кого не є секретом. Розгадку цього питання знайшли співробітники Державної фіскальної служби, прокуратури та поліціянти області. За їхніми даними, така ситуація у Дніпрі склалась через чергове розкрадання бюджетних коштів. Фахівці встановили, службові особи місцевого комунального підприємства, будучи переможцем тендеру по наданню послуг щищення та монтажу каналізаційних колекторів, привласнили майже 14 мільйонів гривень, не виконавши при цьому жодних зобов'язань. За задумом причетних, всі роботи щищення каналізаційних колекторів виконуються працівниками профільного закладу. Однак документально відображено інше. Вказані дії проведені субпідрядними організаціями. Насправді, це фіктивні фірми, які були використані виключно для переведення коштів. Усе зазначене підтвердилося на етапі документування злочинної діяльності махінаторів. Більш того, опитування пройшли робітники реального профільного комунального закладу. Деякі з них пропрацювали понад 20 років. І всі дали однакові свідчення, що взагалі ніяких робіт ніколи не виконували спільно з субпідрядними організаціями. В ході обшуків виявлено та вилучено близько 30 печаток підрив за знаками ефективності, бухгалтерські та фінансово-господарські документи, комп'ютерна техніка, електронні носії інформації, які мають доказове значення по кримінальному провадженню.